Добрий ранок. Сьогодні Олежик став, не будив нас, взяв суміш, яка стояла коло нього, і розділяв по собі, по ліжку. Потім кричить: «Вставайте, каже, беріть мене». Взяла я його, а він весь мокрий. Думаю, нічого собі, отак опісявся, і ноги мокрі, все мокре. А потім, виявляється, він суміш розділяв. Олександр прийшов зранку. Він ночував вчора в сестри двоюрідної, сьогодні прийшов додому. Ей! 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 Сьогодні я роблю пироги, а? Сьогодні неділя, сьогодні у нас є вон Віталік. Олександр, само собою, прийшов. Олежик зараз спить. І я роблю пиріжки. Вже одну партію з'їли. Дві ще не буду їли, я. Далі я буду їсти. Ще таку, діти. Таку. Віталік наївся, ще один Віталік наївся, Олександр наївся. І потім вже аж я. Так, які діла? А ти ж холодну води набрав? З холодної зробив чай? І так твоя мама дзвонить. Так, чому ти не їсиш? Та ти ще? Вечірня прогулянка по розкладу, відводимо Віталіка і заодно прогулюємося. Олежунька, Олежунька маленький, спати хоче. Вулиця абсолютно не освічується, вже декілька днів, темно, хоч в морду дай, нічого не видно. Снігу нема, болото. Ніфіга не видно. Економлять зарази. Сьогодні ми в гостях також. Ми сьогодні в гостях сестри двоюрідної. Вчора були в рідної. Ти красавець. Ми з мамою. Сьогодні двоюрідної. Що робимо? П'ємо чай. Чай з медом. Вона приїхала... покупками, купила ялинку, зараз будемо така ялинка. А ти не їш? Ну, в тебе є ротяк. Завтра до школи. Олександр миє собі капці. Не скажу, що він завжди миє капці, але стараюся, щоб він сам собі мив. Він ж дорослий, йому вже 7 років. Ще. Ну, ще носочок, бачиш, носочок брудний. Носочок в капці брудний. Тут. Також треба мити тут. Що той Олежик робить? Дивіться. Викинув все з тумбочки, викинув все зі сумки Олександра. Все порозкидав. І танцює. Все. О, полетів до тата. Все. Наробив збитки і пішов до тата. Вирішила приготувати лимонний кекс до чаю.
Для цього розтерла муку з маслом, в крихту додавила цукор та ванільний цукор, 2 столові ложки сметани, 4 яйця, лимонну цедру і куркуму. Ось такої консистенції тісто. Знайшла я таку форму для кекса у вигляді сердечка. Паперу немає, тому застелила фольгу. Головне, що застелити не обов'язково папір. Дуже важко вирівнювати, тому що тісто таке. Коротше, ось так. Як є, так є. Ставимо, тому що духовка вже нагрілася. О, такий кексик в мене получився. Пухесенький, так легенько ріжеться. Помоємо. Супер. Получився смачний лимонний кекс. Він коли буде остигший, наприклад, завтра він буде вже смачніший, бо зараз він такий, він має постояти. Я зараз буду пити чай з кексом, дивлюся програму «Супермама» і буду монтувати відео. Все. До зустрічі.